Міг стати духовним лідером, але залишиться слугою убивць власного народу. За повної підтримки окупаційної влади фейковим муфтієм мусульман Криму одноголосно переобраний Еміралі Аблаєв. Для цього до Кримсько-татарського театру у Сімферополі з'їхалися 306 так званих делегатів. На чільних місцях поруч з окупаційними ватажками Аксьоновим і Константіновим колаборанти Альберт Куршутов, Чингіз Якубов та інші. Підконтрольний росіянам телеканал «Міллет» допомагає пропаганді показати залучення корінного народу, щоб легітимізувати владу окупантів на півострові. Гуманитарная помощь, поддержка президента, поддержка вооруженных сил – это то сегодня, на чем сосредоточена работа служащих Духовного управления мусульман Крыма. Перестали играть по этим западным сценариям. Народ и сразу он занял свое естественное положение в нашем крымском сообществе. Природне становище кримських татар, на думку російських посіпак, гібридний геноцид, облави серед ночі, судилища, викрадення та показові розправи. І Еміралі Аблаєв чудово знає, що стоїть поруч із катами свого народу, бо в перші тижні окупації йшов поряд із домовиною першої жертви росіян в Криму – варварськи страченого Рішата Аметова. Если я говорю, что Эмирали Аблаев знает прекрасно, кто такой Аксенов и Константинов, то я за это это гарантирую, что он знает. Мне очень жаль, что человек, который мог совсем по-другому закрепить свое имя в истории крымских татар, теперь навсегда останется человеком, который пошел служить убийцам своего народа. Еміралі Аблаєв на чолі фейкового муфтіяту роками заохочує репресії проти Кремли. Писав доноси на співвітчизників, яких потім кидали за ґрати у справах про нібито тероризм. Після звільнення Криму Аблаєв і сам може розраховувати на місце, але вже в українській в'язниці. За матеріалами прокуратури Криму, український суд розгляне оспівування Аблаєвим російського вторгнення, уславлення окупантів і його співпрацю із ворогом. Вихожу, стоїть ось здесь у порога з автоматом. Озброєні окупаційні силовики шукали вибухівку в оселі Амета Баїрова у селищі Азовське біля Джанкоя. Співробітники ФСБ обнишпорили всі шухляди, кімнати та навіть на дворі. Від хвилювання дружині Амета Баїрова довелося викликати швидку через задуху. Родина не щуток знає про цинізм окупаційних силовиків, бо 57-річний кримський татарин – тесть Різи Омєрова, якого росіяни засудили до 13 років колонії через абсурдні звинувачення у тероризмі. А как мне нервничать? Зятя ни за что посадили. Абсолютно ни за что. Ничего на него нету. Я говорю, как мне не нервничать? Вот я и нервничаю, говорю. И ваши способности знаю. Сколько ребятам подкидываете літературу і все прочее. Російські бойовики забралися на кількох машинах без звинувачень, не залишивши жодних протоколів. Відомо лише, що один з ФСБшників назвався прізвищем Кудрін. В окупованому Криму схопили білоруса, який нібито вчинив замах на російського військового. Про це пише білоруська служба Радіо Свобода, посилаючись на наближений до ФСБ ресурс «База». Але самі російські силовики це не коментують. Повідомляється, що, можливо, саме 61-річний В'ячеслав Піскунов заклав вибухівку під днище машини у Джанкої 23 вересня та здетонувала під вікнами будинку, де живе російський окупант на прізвище Гарнічев. Стверджується, що на складі у Севастополі знайшли вибухівку та набої, які належать Піскунову, а сам він буцімто зізнався, що діяв за вказівкою українських спецслужб. Білоруська служба Радіо Свобода зауважує, що В'ячеслав Піскунов зареєстрований у Чехії, а жив в окупованому Севастополі. Бояться диверсій та посилюють захист Кримської залізниці. Російська транспортна поліція отримала розпорядження про особливий захист вокзалів Сімферополя, Джанкоя, Керчі
та Феодосії. Інформує партизанський рух АТЕШ. За даними підпільників, окупанти мобілізують додатковий особовий склад для супроводу вантажів та пасажирських потягів. Постійне чергування оперативників встановили навіть у технічному секторі. На станції Сімферополь мають наказ особливо контролювати фото та відеозаписи. В АТЕШ переконані, що окупанти неабияк непокояться за свою логістику. І не дарма. Минула хвиля диверсій на Кримській залізниці пронеслася на початку весни одразу в кількох районах. Окупаційна влада півострова відповіла обшуками та покаранням за фото та відеозйомку залізниці.